нашим хлопцям з Італії вона. Ну, вона в Італії же не працює, але дуже багато передач передає для наших хлопців. Галинка Рудова, Любочка, вітаю, бажаю. Ага, і вам всього самого найкращого, Галиночко. Хай Бог береже і міцне здоров'я после регмі. Танічка, вчора в нас 3 рази виключали світло. Все витримаємо, були б усі живі і здорові. І я так кажу, Танічка, аби були всі живі і здорові. А все ми остальне витримаємо, зробимо і все буде добре. Ти що, чоботи зуваєш? Ну, торби на чоботи. Так? Ну. То такі ті білі треба брати, грубші, ті довго не витримають, доцю. Де є білих? Ну, якраз білих нема, мама. А там в торбі ті такі, та як BMW, ті, тільки вони менші, такі Я ж білі. не буду їх вдягати, оці вишиванки. Це не вишиванки, там інакші є. Катерина Возна, добрий ранок, Люба Наталя, гарного ранку, тихого дня. Катериночко, доброго ранку, гарного дня, миру, спокою і затишку. Галинка, дякую, Любочко, вам щиро за добрі слова. Дай Боже, щоб так і було. І вам усіх благ земних. Щасливо. Хай Бог береже і міцне здоров'я всім после. Галинка, привіт, Женька, дякую вам щиро за добрі слова. Дай Боже, щоб так і було. І вам усіх благ земних. Інна Майстер, доброго ранку, Люба, і добрі люди в чаті. Доброго ранку і вам всього самого найкращого. Ілля, Люба, я напишу. Добре. Катерина Возна, Галинка Штинь, доброго ранку, здоров'я вам, тихого дня, доброго вечора, доброго ранку також бажаю всім. Катерина, Ілюша, доброго ранку, мамі, привітик. Так, Анна, доброго ранку, Галинка, привіт, Катруська Возна, Галиночка Рудова, миру та спокою, швидкої перемоги. Дякую, Галиночко, також бажаю. Оленочка прийшла також. Гарного дня, привіт, сонце, гарного дня тобі. Щасливого робочого дня і всього найкращого. У вас як навчання проходить? Дистанційно чи в школу ходите? Таня Іванівна, доброго ранку вам і всім, хто в стрімі. Доброго ранку, Танічка. Гарного, тихого дня. Як там ви, як здоров'ячко? Так, Катерина Возна, Галинка Рудова, доброго ранку, тихо, спокійного дня. Марія, Любочко, то я з нового телефона писала. Ага, зрозуміла, Марія, зрозуміла. Я ж не знала. Наталія Сердечка, дякую, Марія, дякую. Катерина Возна, Марія, доброго ранку, гарного дня. Так, треба взяти свої зошити. То я питання то тут записала. Треба понаходити і повідповідати. Ой. То в мене тієї писанини тут. Ціла купа. Так, Оленочка, привіт, Любочка. Друзі, спішу на очне навчання. Гарного, мирного дня з Богом. Добре, Оленочко, щасливо тобі. Щасливого робочого дня, всім вітання передаси, як будеш мати як. І хай Бог дає, щоб всі були живі і здорові. Галинка Рудова. Галя Штинь, мої щирі вітання. Дай Боже Руслану здоров'я та сили. Вам витримки, щоб ваше серце заспокоїлось від хвилювання. Будьте здорові, душевного спокою, тільки позитивних емоцій. Дай Боже, щоб так воно було. Дай Боже, щоб був живий і здоровий. Оленочка, щиро дякую навзаєм. Катерина Возна. Олена Фрідріх, доброго ранку, удачі тобі. Гарного, щасливого дня. Всім-всім. Для чого козенятам давати перше молозиво? Воно ж таке не, ну, жовте і негарне. Я колись ще 2 роки, чи коли було десь таке питання у мене. Ось жінка писала, що дуже густе молозиво, то вона його виляла, бо воно дуже жовте було і негарне, то вона виляла свиня. О, якось так було. Я пам'ятаю таке питання, бо ми тоді дуже довго сміялися з нею.
перше молозиво, друге молозиво, третє молозиво. Немає різниці, поки молозиво.